На Виноградівщині померла однорічна дитина. Трагедія сталася у селищі Королево. За попередньою інформацією, дитина ромської національності. До лікарні дівчинку з температурою госпіталізували з діагнозом ГРВІ. Однак у реанімації вона раптово померла. Навіть якщо була гематома, причина гематоми, значить, якийсь був розрив якоїсь судини чи якогось органу. Якої, я не знаю, я не був на скритті. Стан був близький до агонального. І 9.00 вона померла. Під час анатомічного розтину тіла дитини лікарі виявили черевну гематому, що вказує на те, що дитина, ймовірно, отримала забій, що і стало причиною смерті. У правоохоронних органах відкрили кримінальне провадження і з'ясовують обставини, за яких могла отримати дитина таку травму. То не йде мова про саме її механічний характер, тобто що хтось дитину бив, а йде мова саме про те, що черевна гематома могла виникнути в результаті тривалого захворювання чи то якоїсь вродженої вади. З приводу правової кваліфікації йде мова про частину 1 статті 115 Кримінального кодексу України. В рамках цього провадження буде з'ясовано всі обставини даного інциденту.